Доброго вечора, шановні телеглядачі. На часі новини середи. У студії ведуча Ольга Нісміянова. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. І сьогодні ми говоримо про таке. 2 людей загинули в аварії на Вінницькому шосе у Хмельницькому. У важкому стані перебувають 3 дітей, які травмувалися у результаті нічної ДТП. На початку червня завершать реконструкцію Хмельницької привокзальної площі. Станом на 19-ту годину Роману Миколаєву не оголосили про підозру у вчиненні ДТП. Нагадаю, посадовець керував автівкою, яка врізалася у лісовоз у ніч з вівторка на середу на в'їзді до Хмельницького. 2 пасажирів легковика загинули, 5 травмовані, повідомила прес-секретар обласного управління поліції Інна Глега. За її словами, водій авто наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Подробиці ДТП у сюжеті Світлани Русіної. За попередніми даними, на узбіччі був припаркований автомобіль КАМАЗ з причепом, який перевозив ліс. За словами водія, він був з включеними габаритами і був виставлений знак аварійної зупинки. Він зупинився там для проведення певних ремонтних робіт. За версією поліції, легковик Нісан рухався у напрямку Хмельницького та правим боком на узбіччі зіштовхнувся з вантажівкою КАМАЗ, після чого легковик винесло на зустрічну смугу. За кермом легкового автомобіля Нісан був 38-річний мешканець міста Хмельницького. Як сьогодні вдалося з'ясувати, ця особа є посадовцем нашої Хмельницької мерії. Автомобіль, на якому він пересувався з пасажирами, також належить нашій міській мерії. Оскільки ця людина відмовилася від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгера безпосередньо на місці події, у наркологічному диспансері були відібрані зразки крові, які допоможуть встановити, чи був, чи не був цей чоловік у стані алкогольного сп'яніння. Більш розлогий сюжет про аварію зараз готується до ефіру. Його ви побачите у випуску о 20:40. Закриті черепно-мозкові травми, політравму та забої діагностували у 5 травмованих у нічній аварії у Хмельницькому. Більше про їхній стан розкаже моя колега Надія Драганчук. 2 дітей 8 та 9 років, які травмувалися в аварії на Вінницькому шосе в обласному центрі, госпіталізували до міської дитячої лікарні. Вони наразі перебувають у реанімації, діти у свідомості. Стан їхній важкий, але стабільний. Зараз вони проходять обстеження. У обох дітей закрита черепно-мозкова травма різного ступеня важкості. І всі необхідні спеціалісти зараз зосереджені біля цих пацієнтів. Ще одна дитина у вкрай важкому стані знаходиться у Хмельницькій обласній лікарні. 11-річна дівчинка в результаті ДТП отримала політравму. Її протягом 2 годин оперували 6 спеціалістів. Пошкодження голови, пошкодження рогівки ока, пошкодження обличчя, пошкодження легені, пошкодження нирки. Найважче було це ушкодження нирки. Але вроді би нирку спасли, не видаляли. Стан дівчинки важкий, стабільний. Вона знаходиться в відділенні реанімації під залишковою дією засобів для наркозу. Перспективи, враховуючи вік, досить хороші. Ми надіємося, що все буде добре з нею. Як повідомив Олексій Підмурняк, у відділенні нейрохірургії Хмельницької обласної лікарні знаходиться і мама 11-річної дитини. У неї закрита черепно-мозкова травма. Серед травмованих у ДТП і водій автівки Роман Миколаєв. Після аварії його у супроводі поліції доправили у Хмельницький міський травмцентр. Госпіталізації він не потребував. Тілесні пошкодження були неважкі, потерпіли був оглянути всіма спеціалістами
була надана відповідна допомога, і у супроводі працівники міліції він покинув міський травмцентр. Надія Драганчук, Олександр Клопотюк, новини Поділля Центр. Запобіжний захід керівнику Шепетівського районного сектору Держслужби з надзвичайних ситуацій обрали у Хмельницькому міськрайонному суді. Це цілодобовий домашній арешт, повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Нагадаю, надзвичайника підозрюють в одержанні неправомірної вигоди. 23 травня цього року його затримали в службовому кабінеті, де правоохоронці знайшли $1000. Це половина суми, яку посадовець, за словами заступника начальника управління захисту економіки Нацполіції Андрія Парфентьєва, вимагав за працевлаштування пожежника. Керівнику Шепетівського районного сектору Держслужби з надзвичайних ситуацій загрожує до 10 років позбавлення волі. На початку червня закінчиться реконструкція привокзальної площі Хмельницького. Про це повідомив виконроб фірми-підрядника Микола Ковальчук. Зараз там знімають верхній шар асфальтно-бетонного покриття. Микола Ковальчук каже, роботи складні через велику площу території, а також через автівки, що припарковані поруч. Неможливо проводити ремонти от, при наявності автомобілів на парку місцях. Тому ми робимо частинами. Зараз ми робимо оцю частину повністю разом з бруківкою, з асфальтом покриттям. Потім ми закриваємо другу половину площі і, відповідно, будемо робити відповідно другу половину площі. Пішохідний перехід з пандусним проїздом. І з фонарями, з лавочками, тобто повністю відділення пішохідної зони від проїжджої частини. Ви дивитеся новини і далі ми говоримо про таке. У палаці Сангушків в Ізяславі похилилася стіна. Два підземних контейнери для сміття встановили у Хмельницькому. На початку червня завершать реконструкцію Хмельницької привокзальної площі. Палац князів Сангушків в Ізяславі обстежить робоча група, аби з'ясувати причини похилення стіни історичної пам'ятки. Про це повідомив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області Сергій Шпаковський. Нагадаю, під час розчистки палацу Сангушків і чагарники, волонтери та члени місцевої громадської організації «Заслав'я» помітили відхилення східної опорної стіни північного корпусу будівлі. Про це вони повідомили у соцмережах. Чому руйнується палац, з'ясовувала моя колега Наталія Сідова. Зараз вона готує сюжет до ефіру, його побачите о 20:40. З 1 червня в області розпочинається другий етап операції «МАК-2018». Про це повідомила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. За вирощування понад 100 рослин маку та 10 куштів конопель жителів області каратимуть штрафами. Якщо ж обсяги посівів більше, власникам загрожує кримінальна відповідальність. По кримінальній відповідальності, якщо вирощують до 500 рослин, це стаття 310 Кримінального кодексу України передбачає собою позбавлення волі до 3 років. Також, якщо більше вирощування 500 одиниць рослин, вже тягне за собою до 7 років. Працівники поліції звертаються до власників таких земельних ділянок. Якщо у вас виросли чи мак, чи конопля, негайно знищити або ж повідомити працівникам поліції. А також очевидцям, які, можливо, чи знають, чи бачать, що вирощують наркотичні засоби, звертатися до відділків поліції. Працівники поліції в разі звернення громадян гарантують конфіденційність. За словами Світлани Свідерської, операція «МАК-2018» триватиме на території області до 27 вересня. Два підземних сміттєвих контейнери сьогодні встановили у Хмельницькому. Один із них навпроти обласної філармонії, інший – на вулиці Соборній. Нагадаю, підземні контейнери на 3 кубічних метри виготовлені у Португалії. Вони вміщають втричі більше побутового сміття, ніж євроконтейнери, які зараз використовує спецкомунтранс. Вартість одного контейнера разом з установкою та проектними роботами становить 250 тисяч гривень. Вранці їх доправили у Хмельницький з Києва.
спеціально така машина, яка буде зачіпляти цей контейнер, ставити його і задньою загрузкою можна загрузити навіть звичайні машини, які в нас є. От. Або є спеціальні захвати, якими можна зразу загружати любі машини, можна так сказати. Тобто система досить проста і дуже зручна для користування. Додати нові маршрути, які сполучатимуть мікрорайони Озерна та Дубове, просить хмельничанин Дмитро Головко. Відповідне звернення він розмістив на сайті єдиної системи місцевих петицій. Чоловік розповідає, що дістатись з вулиці Івана Франка до мікрорайону Виставка можливо маршрутними таксі номер 30. Вони переповнені і не завжди стають на зупинках. Тож для сполучення цих мікрорайонів хмельничанин просить запровадити нові маршрути громадського транспорту. Аби петицію розглянула міська рада, вона повинна набрати 500 голосів. Голосування за електронне звернення триватиме ще 84 дні. На Припаті фестивалю «Майфест-2018» запрошують хмельничан та гостей міста. Концерт відбудеться завтра, 31 червня. Нагадаю, цьогоріч відбувся ребрендинг фестивалю «Green Fest». Він отримав назву «Майфест». Фестиваль буде проведено до Дня молоді 30 червня на території молодіжного парку. Припаті проведуть на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена. На Припаті буде показано презентацію майданчиків, які планується презентувати на Майфесті, виступ деяких гуртів, а також презентація наших хедлайнерів, які плануються виступати на Майфесті. Припаті Майфест відбудеться 31 травня з 19 години на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Хедлайнерами самого Майфесту будуть Іван Наві, популярний гурт, а також рок-гурти, такі як Карна і Фаренгейт. На тепер це все. Наступний випуск новин о 20:40. Усім гарного вечора і побачимося в ефірі.